Україна попросила допомоги в НАТО через повені на заході України. А тим часом у Чернівцях обмежена подача води у місті. Воду на багатьох вулицях подають по годинах. Усе через повені, підтоплення і забруднення води. Загроза підтоплення на Буковині не зникла. У селі Банилі Вижницького району руйнується дамба, яка стримує річку Черемош. Кілька днів тому одну дамбу вже прорвало і вода ринула в будинки. Стежить за розгортанням подій наш кореспондент Валерій Кузнєцов. Валерію, вітаю. То, власне, як люди стримують нині стихію? Вам слово. Вітаю, Руслане. Не встигли тут, на Буковині, оговтатись від першого наступу стихії, як регіону загрожує новий. Зараз ми знаходимося біля річки Черемош, що у Вижницькому районі. Саме ця ріка несе нову загрозу підтоплення. Річ у тім, що дамба, яка стримує Черемош, напівзруйнована. Стрімка течія, яка несла з собою каміння та уламки дерев, підмила берег. Гребля обвалюється просто на очах. Якщо остаточно зруйнується, вода піде в людські оселі. Ви бачите ширину дамби, яка є спереду і позаду. От така вона мала бути і тут. Зараз на теперішній час забирає воду, оскільки вона опускається, вода земля насичена водою і відбуваються опади і зсуви. Таким чином під загрозою підтоплення опинилось село Слобода Банилів і ще кілька хуторів. Місцеві разом з рятувальниками поспіхом укріплюють дамбу, зрізають гілля дерев, обмотують їх дротом і величезні оберемки кидають у річку. Зверху ще кидають мішки зі щебенем і відсівом. Таким чином хочуть змінити русло і відвести стрімку течію у бік. І гілляки, і ціли. Дерево будемо, дерево готувати. Відбивати воду, щоб дамбу зірвали. Робить такі фошини з лісопиломатеріалів. Ми їх в'яжемо дротом, прив'язуємо за якісь дерева, які є, скидуємо у воду для того, щоб відвести русло. І прибиваємо мішками з щебнем. Я нагадаю, що кілька днів тому тут вже прорвало одну дамбу. Як наслідок затопило хати у селі Банилів. Ось на відео можете побачити, що вода стояла всюди – у будинках та обійстях. Люди самотужки вигрібали мул із осель, у деяких дворах вода і досі стоїть, її помпами відкачують рятувальники. Про компенсацію людям поки нічого не говорять. Ну, моментом на очах. Ми вивозили тут свині до рідні, то поки моментом прибував. І махом це буквально, я знаю, за 2 години, мабуть, і це затопило все. І цілий день вона стояла, бо тому що ці річки маленькі зіграли. Коштів власних ми не маємо, бо у нас сільська рада мало забезпечена. 100 тисяч – це, напевно, для маленького села десь так воно буде виглядати. У сільраді додають, таких великих паводків можна було б уникнути. Раніше у Банилові чергувала спеціальна бригада інженерів, яка регулювала напрямок води у разі потужної течії. Нині цих фахівців розпустили і дамбу підмиває ще не щороку. А цьогорічна велика вода її просто знесла. І от тепер люди бояться, що така сама історія повториться із цією частиною греблі, тож роботи з її укріплення тут не припиняються ані на мить. Руслане. Дякую, колего. Валерій Кузнєцов про ситуацію на Буковині. Там досі багато підтоплених господарств, зберігається загроза прориву дамби.